Великодньою крашенкою, писанкою, дряпанкою котиться до нас світле Воскресіння Христове. Народний кухар ловить момент, вивчає пасхальну гастрономію. Як звичайне яйце перетворити на сакральну писанку, а із сиру приготувати смачнючу паску, знає Вікторія Козар. Полтавська майстриня хендмейду Вікторія Козар живе за принципом «ані дня без творчості». В'язані та валяні речі із вовни, зокрема іграшки, її козир. Як мама двох донечок, Вікторія знає, аби отримувати насолоду від життя, потрібно вміти дивувати. Хоч би й на кухні, а для мистецтва, як і для смачної страви, найперше потрібен вогонь. Доброго ранку! Сьогодні ми будемо із цього сиру робити смачну ліниву паску. Тобто цей горщичок у нас не для того, щоб квіти саджати, а? Ні, це наша формочка для нашої майбутньої пасочки. От, як можна застосувати, звичайну річ. Для того, щоб наша маса була пухка, нам її потрібно перетерти в ситечці. Сир краще брати домашній, я так підозрюю. Так, краще брати домашній. Якщо будете брати в магазині, то краще брати мінімум 10% жирності і перетирати краще тоді двічі його. Угу. Ось такими легкими рухами поступово-поступово перетирається наш сир. У вашій родині як зазвичай святкують Великодень? Здебільшого ми їздимо до моєї бабусі в село, де ходимо до церкви зранку, святимо Пасху, яйця і потім уже сідаємо за стіл. А Пасха завжди із сиру? Я роблю таку от сирну пасочку, бо не завжди вистачає часу, так як двоє діточок. І вони полюбляють саме сирну Пасху, вона їм напоминає сирочки, ті, що продаються в магазині. Але набагато корисніше. Корисніше, бо зроблено своїми руками. Чорнослив потрібно залити кип'ятком і дати йому настоятися 10 хвилин. Він стане м'якше для того, щоб ми змогли легко дістати з нього кісточку. А чорнослив наш, мабуть, уже можна злити? Так, можна злити і вже його нарізати дрібненькими шматочками. Ми беремо чорнослив, придавлюємо, і наша гостра кісточка сама з нього виходить. Коли наш сир вже перетертий, ми переходимо до сметани та цукру. З'єднуємо пів стакана сметани. Також краще брати домашню, але якщо ні, то 25% мінімум. Та пів стакана цукру. А я ріжу чорнослив. Коли цукор повністю розчинився, можна з'єднувати наші інгредієнти. До сметани ми додаємо наш сир та 100 грам масла. Масло повинно бути кімнатної температури, для того, щоб ми могли його легко з'єднати з нашими інгредієнтами. Засипаємо сюди ванільний цукор. Чорнослив, цукати та горіхи. І знову перемішуємо, щоб наші всі інгредієнти поєдналися. Тепер можна вже засипати нашу масу у формочку. Ми використовуємо марлю. Для того, щоб наш сир потім можна було легко звідти дістати. Нам потрібно отвір, для того, щоб сироватка, яка буде стікати, їй було куди стікати. Марлю складаємо таким чином, щоб наша вся маса в неї сховалася. Ставимо тарілочку, куди буде збігати наша сироватка, і ставимо зверху грузик. Можна набрати водички в баночку і залишаємо на ніч в холодному, прохолодному місці. На 12 годин? 10-12 годин, так. І в холод. Наша паска добряче настоялася. Знімаємо прес.
Тепер її треба прикрасити. Для цього ми приготуємо шоколадну глазур, 50 грам масла, це на 100 грам шоколаду. Його потрібно попередньо розплавити на водяній бані. Доки наша глазур буде розплавлятися, ми дістаємо нашу пасочку. От би життя наше було таке все в шоколаді, як ця паска. Лімо обережно, щоб в нас вийшлися дуже красиві потьоки. Оскільки ми зекономили час на те, щоб приготувати таку швидку, але смачну паску, то в нас залишилися резерви для того, щоб зробити красиві писанки. Віко, це ж не звична солома? Ні, це наш сьогодні писачок. Вибираємо писанчок. Вони бувають різного діаметру, тому якщо ми хочемо зробити серединку, ми беремо такий от круглий. Якщо ми хочемо пелюсточку, більш дрібненький. Є багато символів. Наприклад, зірочка означає сонце. Саме сонце, намальоване на писанці, означає Бога. Квіти – це краса, радість, діти. Спіраль – це плодючість. І от, що бажали люди на Великдень, те вони і символізували в своїй писаночці. Давай свої бажання уже втілювати. Потрібно в розплавлений наш віск занурити наш писачок, щоб він набрав воску і ставимо крапочку. Головне швидко це робити, бо віск дуже швидко застигає. А звідки ти знаєш про все це? Мене навчила знайома бабуся ще в дитинстві. І вже я навчаю зараз своїх дітей. Мені здається, що тут навіть на рівні інтуїції можна малювати, і начебто ти розумієш ці символи. А далі що? Після того, як ми нанесли малюнок, ми занурюємо у фарбу. Це харчовий барвник? Так, звичайний харчовий барвник, який перед Великоднем можна знайти скрізь. Вибираємо улюблену фарбу. Яйця накупалися і перетворилися на писанку. Також можна їх робити різнокольоровими. Наприклад, занурити спочатку в світлу фарбу, помалювати віском і занурити в більш темну фарбу. І так у нас буде різнокольоровий малюнок. Ми приготували і смачну паску, і нафарбували писанок. Спробуйте і ви. Нагадуємо рецепт. Пів кілограма сиру, бажано домашнього, перетираємо через сито. Сметану збиваємо із цукром. І з'єднуємо усі ці інгредієнти. Додаємо 100 грамів розм'якшеного вершкового масла. Далі ванільний цукор і смаколики. Пропарений та дрібно нарізаний чорнослив, цукати, горіхи. Ретельно перемішуємо, беремо форму, обов'язково із отвором внизу, вистеляємо марлею і викладаємо в неї сирну масу. Зверху ставимо прес, а знизу ємкість, куди стікатиме сироватка. Залишаємо в холодильнику на 10-12 годин. Готову паску перевертаємо, знімаємо марлю і заливаємо глазур'ю. Для цього на водяній бані розтоплюємо шоколад і вершкове масло. Можна прикрасити кольоровою присипкою. Не випадково головною атрибутикою свята є розмальоване яйце. Воно – символ відродження нового життя. Розписуємо відварені яйця писачком. Ним може бути звичайна соломина. Занурюємо її у гарячий віск і відразу ж розмальовуємо воском ті частини, що будуть білими. Занурюємо яйце у фарбу, виймаємо і витираємо паперовою серветкою. Найпростішу писанку із мінімальною кількістю дрібних деталей зробити легко. Тримаючи в руках ось таке диво, у передсвяткові дні розумієш, що настав час по-справжньому любити і по-справжньому прощати. Народний кухар зичить вам смачної паски і чистих помислів. Традиційно чекаємо ваших кулінарних пропозицій. Надсилайте їх на електронну адресу ranok.ltava@ukr.net.
зичу тобі добро. Навзаєм.